До товариства Червоного Хреста їжу привозять близько 11 години ранку. Термос з першими, фляга з чаєм ще гарячі. Рассольник і чай з фрукти. Фруктовий чай. Бульйон. Так. Бульйон на м'ясній основі. Ви ж самі бачите, ситненький. Хоча годувати почали від учора, люди вже є. Контингент, як кажуть у Червоному Хресті, майже не змінюється. Це безхатченки і люди, які не мають грошей. То речі дають, правда, переодягнуться дають, то покормлять. Іноді можна чаю попросити. Ну, то ж лучше, чим з мусорки, правильно. Метал найдем, здадим, можна в столову сходити, то якщо запустять. А так, благодарю. Крім харчування, у Червоному Хресті можна отримати одяг. Його приймають від усіх небайдужих містян. А ще є можливість пройти безплатний миттєвий тест на ВІЛ. Конфіденціально, звичайно, тобто ми відповіді говоримо індивідуально, тому навіть якщо у кого-то щось, об этом ніхто не знає. Все анонімно, сугубо анонімно. Також видаємо средства профілактики, тому що вони не в стані приобрести. Ми 2 роки. Тестами этими пользуемся, ну, нам как бы Франция такой сделала подарок, и за 2 роки у нас только 1 выявленная. Один такий обід розрахований на 40 осіб. Поки справжні холоди не настали, цієї кількості харчів достатньо. Якщо не вистачає пищі, значить ми тоді, у нас є мівіна, запарюємо мівіну, даємо чай, є чай, нам обласна організація Красного Креста дає. І таким образом виходимо. Да, приходять пізніше люди, бездомні з інших городів, откуда-то приїжджають. Вони приходять, вони хочуть їсти. Що є, то й даємо. Є хліб, даємо хліб з чаєм. На металургів один годують гарячим 3 тижні на тиждень. Ще 2 харчі привозять Запорізька греко-католицька церква. Загалом по області діятимуть 15 таких пунктів. Працюватимуть вони до кінця березня. Артур Туркін, Ярослав Кущ, телеканал Z.